Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. Темою даного відеогляду буде світильник від виробника EGLO. Це настінний світильник з такою красивою різною основою. Покриття, колір покриття золото. Покриття з таким ефектом зістареності. Ці елементи металеві, чорний колір, матова поверхня, цепорошкова фарба. Патрон є 27 тримастяки пластмас, максимально допустима потужність лампи 60 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 4 Вт, видає приблизно 30 Вт. Розмір цієї частини 29 см на 33 см, вона овальної форми. Матеріал, до речі, це акрил. Я підключив світильник, ось так він виглядає увімкненим. Приблизно ось так на стіні. Лампу, в принципі, я встановив форму таку саму, як рекомендується в каталозі виробником. Можна будь-яку іншу. Наприклад, є у мене такої ж самої форми, але в два рази менший розмір. Ось так вона виглядає. Або це буде класична грушоподібна форма. Тобто тут вже кому що більше сподобається. Є шнур з вилкою в розетку з вимикачем. Довжина шнура 150 см. Вимикач знаходиться на відстані від основи 30 см. Встановлення світильника за принципом картини. Тобто отвір необхідно лише один. А знаходиться цей отвір від верхньої частини основи на відстані 30 мм. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!